Вони підступні, небезпечні та ще й отруйні. Йдеться про гадюк. Вони можуть притаїтися будь-де і зненацька вкусити. Найбільше їх водиться у лісах, горах та чагарниках. Від укусу змії буквально декілька днів тому постраждав дворічний хлопчик із Рокитнівщини. Було діток багатько на вулиці, а вулиця біля лісу розташована. І що треба? Він прибіг, сказав? Прибіг додому і сказав, що пече. Подивились спочатку, таке був, ну, не було видно, що два зубчика, а було таке, як один укус. Хлопчика негайно відвезли у районну лікарню, та вакцини там не виявилося. Приїхали в Рокитно, як завжди, вакцини нема. І все, повезли на Рівну, взяли швидку. Два тижні назад теж була ситуація, дитятко кусила гадюка, тільки з буди, і теж вакцини не було. Не зволікаючи, дитину відправили на лікування в Рівненську обласну дитячу лікарню, де він і зараз перебуває. Вакцину йому ввели згодом. На момент поступлення стан дитини був важкий за рахунок інтоксикаційного синдрому. Набряк був виражений кінцівки біля місця укусу, який поширювався далі. Було проведено дезінтоксикаційну терапію, плюс ввели сироватку проти укусу змії. В управлінні охорони здоров'я Рівненщини кажуть, проблем із вакциною немає. Нині вона знаходиться на складі. Держава забезпечила кожну область. Згідно наказу Міністерства охорони здоров'я, вона в нас є, вона є розподіл. Ці імунобіологічні препарати надійшли до нас в область в якості гуманітарної допомоги з Індії. І Міністерство охорони здоров'я зробило розподіл між всіма областями. Минулоріч від укусу змії постраждали 10 чоловік, а впродовж місяця цього року уже двоє. Основні симптоми – запаморочення, нудота, набряки, почервоніння у місці укусу та інтоксикація. Медики кажуть, у такій ситуації важливо не панікувати і вчасно надавати першу медичну допомогу. Положити удобне положення, імобілізувати кінцівку, ввести про можливості обезболюючі. Якщо є можливість рани, треба відсмоктати слизь з ядом і випльовувати. Але тільки при одній умові, якщо слизова ротової дуплини не травмована або немає кровотечу із ясен. Категорично не можна накладати джгут на місце ураження та вживати алкоголь. Потрібно пити багато води і переміститися в холодне місце, після чого негайно звернутися у медичний заклад. І основне – бути пильним під час відпочинку у лісі та інших місцях, де можуть водитися гадюки. Любов Данча, Євген Мирончук, новини Рівного.